Відбулися зміни. Отже, починаючи з травня, хто з вимушених переселенців може розраховувати на грошову допомогу, а хто ні? Ну, я хочу сказати те, що ви вже назвали номер постанови. На сьогоднішній день, насамперед, це стосується вимушено переміщених осіб. І на сьогодні вже в нас певна кількість людей, вимушено переміщених осіб, отримали допомогу. Вони зареєструвалися вже починаючи з березня, отримали статус облікованих і почали отримувати цю допомогу. Насамперед, це допомога сім'ям, які складаються з осіб різного віку, дітей. Допомога в розмірі 3000 призначається дітям та особам з інвалідністю. Допомога іншим особам призначається в розмірі 2000 гривень. І на сьогоднішній день допомога виплачена і ще продовжують виплачуватись тим громадянам, які звернулися до нас, починаючи з березня місяця. І цим громадянам автоматично допомога призначається за березень і квітень. А вже з 1 травня, як ви казали, зміни будуть відбуватися, про що будуть всі повідомлені, хто потрапить до реєстру виплати. Насамперед, це стосується тих громадян, як ви сказали, які є громади в переліку наказу номер 75, який затверджується Мінрегіону. На сьогоднішній день там перебувають наші громади Бердянського району, Мілітопольського району, Васильівського та Пологівського району. На сьогодні вже є оновлений склад цих громад, і це вже станом на 27-му. Ми вже користуємося цим переліком. І також, якщо у людини зруйноване житло, і вона подала заяву в єдиний державний реєстр через портал «Дію» про те, що житло зруйновано, є якісь певні докази, ну там інший порядок. Ці люди також будуть мати право на цю допомогу. Також в нас є ще, про що ви казали, розпорядження Кабінету міністрів України за номером 204, де є перелік областей, в яких ведуться бойові дії. Ну і насамперед я хочу сказати, що це наша область в цьому переліку: Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Київська. Тобто ті люди, які перебувають в тих областях, вони будуть мати право також на облік ВПО і відповідно до того переліку і єдиного державного реєстру зруйнованого майна на ці виплати.